Дім книги. Літературно-мистецька програма. Партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги. Ніна Фіалко народилася у селі Косенівка Уманського району Черкаської області в родині сільської інтелігенції. Після закінчення школи вступила до Київського технікуму харчової промисловості, здобула кваліфікацію техніка-технолога і була скерована на роботу до Тернополя. Обраній професії присвятила 36 років життя, займаючи керівні посади середньої ланки у Тернопільському управлінні громадського харчування. Після виходу на заслужений відпочинок почала займатися літературною діяльністю. Протягом останніх 12 років вийшли друком вже 14 книг Ніни Фіалко. «Гніздо для зозулі», «Дві обручки», «Зламані жоржини», «Кохання з першого погляду», «Небезпечна межа», «Повертайтесь, журавлі, додому», «Примарне щастя», «Ріка життя», «Родинні гріхи», «Веселі канікули», «Хочу в Тарасюківку», «Коли брати стають ворогами», «Обірвана струна» та історично-літературний альманах про рідне село Косенівка радянської доби. Доброго дня, пані та панове! Сьогодні у нас знову у рамках циклу зустрічей вітальні у вівторок ми знову проводимо захід. І гостем нашої вітальні сьогодні є письменниця Ніна Фіалко, у доробку якої вже більше, ніж 13 книг. Захотіла сьогодні поговорити про тему кохання. Бо яке ж життя без кохання і без любові? Тож, Ніна Іванівна, розкажіть нам, будь ласка, про свої книги і на вашу думку, в якій книзі кохання найбільше? Кохання в кожній книжці присутнє, тому що без кохання ніяка подія в житті не відбувається. А якщо враховувати, що навіть різні політичні перевороти відбуваються, то без присутності жінки і кохання завжди мусить вплив великий мати жінка на чоловіка. Як би ми не старалися якусь подію описати, то завжди кохання – то є рушійна сила. Починаючи із останньої книжки «Обірвана струна», тут у мене навіть про кохання є теж таких два моменти можна. Кохання корисливе, як молодого хлопця жінка зваблює для того, щоб влаштувати своє життя в місті і щоб не платити за квартиру, щоб він став для неї стартовою площадкою, щоб знайти собі якогось кращого потім чоловіка. Герой своє швидко розпізнав таке кохання і втік від нього. А потім уже кохання до заміжньої жінки, до дружини побратима, який загинув у Іловайському котлі, коли вони виходили з Іловайського котла. Він вижив, а товариш загинув. Мої твори завжди мають, в твори герої мають прототипів. І початок і кінець, і сама та історія вже, вона з головного прототипа. А там уже додаткові дії особи, мене скоріше приваблює от кінець. От я почула історію, хтось мені розповів, зараз мені вже нав'язливо пропонують, багато людей пропонують. От напишіть про моє життя, от напишіть про моє життя. Кажуть, кожна родина, всі щасливі однаково, але нещасний кожен по-своєму. Якщо говорити про реальних прототипів, якщо в них нещасливий кінець так трапилось, чи зміните ви інколи кінцівку, даруючи їм хоч якусь надію? Змінюю.
Є такі твори, які я була, от як є, так і записувала. Був в мене такий випадок у «Кохання з першого погляду». Жінка зателефонувала, десь навіть не знаю, звідки вона зателефонувала. «Ну скажіть, ну навіщо ви ту Юлю вбили в книжці? Ну не могли її десь відправити? Так мені шкода». Ну, я як автор, як іде, треба якогось героя відправити кудись, то я ж спочатку, для чого я його відправляю? Мені чи не шкода, мені не шкода, нехай там живе собі. І можна відправити, ну, допустимо, з Іспанії відправу в Італію, і хай вона собі там, але ж за нею тягнеться шлейф ще інших героїв, яких вона зав'язала і які через неї життя не мають. І поки вона буде там десь в Італії, то за неї будуть і тут думати, і там думати, і далі буде боротьба, і далі буде нещастя. І для того, щоб той герой, якому я симпатизую, чи якому я головний герой, я мушу йому розчистити дорогу для майбутнього життя кращого, трохи інакшого, чи хоча б дати йому шанс виправитися і створити собі нову сім'ю. І я мушу того героя десь прибрати, чи героїню, чи героя. Є такі, вже навіть ті, що останню, що то авторка попросила, ну напишіть мені якийсь гарний кінець. Щасливий? Щасливий кінець. Судячи із того життя, що людина прожила, із того всього, що вона вже натворила за 35 років життя, ну який її кінець можна придумати? Я розумію, що їй хотілося б, щоб на якійсь на лімузині білому. Як в голівудських фільмах. Так, як в голівудських. Але ж практично то неможливо. Треба на життя дивитися реально. І придумую, безумовно, придумую. Але, ви знаєте, іноді те, що пишеш, іноді воно справджується і... А деколи, наприклад, у «Хочу в Тарасюківку», передбачила, що так не відбудеться, і якраз сталося то перед подіями 2014 року, а то було в 2013 році, закінчення було, і якраз на роздоріжжі і так і сталося, що... Не, ну, є якесь таке передбачення. Все рівно письменник відчуває, що може бути так, а не інакше. Або би хотів, або просто й не знаєш. В кожній книжці правда торжествує. Я такий, ну, так, я так собі уявляю, що як би там не було, що б ти не робив, а хоч насправді в житті треба довго чекати, поки правда восторжествує. А я як письменник, то я можу то прискорити трохи. І так, щоб читач побачив, що нічого, кожен негідний вчинок, він має бути наказаний. Що не можна так поступати, і людина має думати, як перед тим, як щось погане робити. Ви написали вже 13 книг. Скажіть, будь ласка, з більш такого літературного погляду, як ви підбираєте назви до своїх книг? Дуже тяжко. Розкажіть нам трохи про творчий процес. Дуже тяжко. Довше, ніж написання. Ця то з самого початку, мабуть, назва появилася, а тоді вже книжка. Гніздо для Зозулі теж появилася назва, а тоді появилася повість, і вже за нею там кілька оповідань ще сховалося. Решта. Ну, «Кохання з першого погляду» теж десь на половині роботи. А «Хочу в Тарасюківку»?
А це було дуже складно. Дуже складно. І то вже в останній момент вже йшло до друку. І з Дем'яновою крутили, що то є. І я тут написала, вони всі очі повідкривали. Чому в Тарасюківку? Хто це таке? Це твоє село? Кажу, ні, не моє село. Всі мене так питають. Це твоє село? Ні, це зовсім. Це уява. Коли люди живуть у великому місті, у великому мегаполісі, йому нам доїдає метро, йому надоїдає дорога, йому надоїдають люди, йому надоїдають все. І він мріє, колись був у бабусі, був в селі, і потрапляють в Сибірі, сплав на річці Тунгус, каже, я вже й забула, як та річка називається, сплав на катамарані йдуть, і вони стають ліса такі незвідані, де людська нога ще не ступала. І вони дивляться, настільки там природа, настільки там таке все гарне, недоторканне, де люди ще не позбиткувалися. І чоловіки, такі серйозні чоловіки, і каже, от би от у такому місці от поселитися і таку свою Тарасюківку. Тарасюківка – це прізвище героя головного. І от він мріє про свою Тарасюківку. Ну і мріє, і продає в Москві квартиру, і поселяється за 250 кілометрів від Москви. В такому місці, в лісі, вибирає, купує землю, і він думає, що він може створити Тарасюківку. Чи може людина в теперішній час жити відійти від усього, залишити оте все і от жити там у тій, каже, Богом забутій землі. Цікавий, то дуже цікавий роман такий, сучасний, все сучасне. У мене вже навіть налаштований так організм, навіть на сторінки. Ви знаєте, от буває така історія якась, ну думаю, ну вона не тягне на роман. Ну не тягне, ну оповідання вийде. І от якби я не старалась, а щонайменше 300 сторінок все одно виходить. Налаштований так, видно, організм чи процес, письменник. Чи я не знаю. А на такі великі, то треба розписувати. Того сюжету в мене, наприклад, отут, тут такий динамічний сюжет, тут півсторінки пропустити не можна. Пропустила, значить, щось упустила таке, що ти потім все рівно будеш вертатися і все рівно чого-то воно так. То його якби якийсь такий, що дуже любить воду лити на млин, то його можна розписати на 10 книжок. А може тому ті книжки й користуються попитом, що вони динамічні, що вони цікаві, що їх не треба пропускати лишнього там нічого. А от прочитав і маєш загальну уяву і швидко, і розв'язка, і не треба думати. Наразі дякуємо вам за зустріч, всім тим, хто прийшов, послухав нас. І запрошуємо вас на наступні зустрічі. Дім книги. Літературно-мистецька програма. Партнер програми – видавництво «Навчальна книга «Богдан». Найкращі книги в Домі книги.